Але якщо ми вже згадали про суди, не можу вас не запитати про ваші особисті справи в судовій перспективі. Я зараз про Геруса кажу. Як там з цим зараз справи у вас? 2 тижні тому, за моєю інформацією, в кабінеті президента Зеленського відбулася велика нарада за участю керівників правоохоронних органів. І Зеленський дав команду за будь-яку ціну посадити мене в тюрму. Вони відновили розслідування кримінального провадження, яке було сфальсифіковано проти мене 2 роки тому, коли, ви пам'ятаєте, ми першими, радикальна партія, наша команда, почала боротьбу проти російської електрики в Україну. Ми попереджали українське суспільство, що зміни до закону, відновлення Україною імпорту російської електрики, фактично російської енергетичної зброї, приведе до того, що Україна втратить енергонезалежність. На жаль, за 2 роки правота нашої позиції була підтверджена. Влада не зробила нічого для того, щоб зупинити енергетичну капітуляцію перед Росією. Навпаки, Зеленський особисто, я стверджую, бо я про це знаю, Зеленський особисто дав команду порушити і сфальсифікувати проти мене кримінальну справу. 2 роки тому, коли ми почали боротьбу проти російської електрики, вони хотіли посадити мене в тюрму. Завдяки нашій сильній позиції ми вдалося відбити цю атаку. Зараз Зеленський, який патологічно боїться критики, у відповідь на нашу критику їхньої недолугої антиукраїнської політики, вони дали команду мене посадити. На вівторок мене викликають до Борисполя, до правоохоронців, так званих, тому що чесні правоохоронці не повинні виконувати політичні накази. Вони викликають для вручення якихось документів, очевидно, нових підозр. Можливо, знову будуть звертатися, щоб посадити мене у тюрму, щоб не було можливості виступати в ефірах. Я стверджую, що це помста влади, персонально президента Зеленського, за нашу тверду позицію проти капітулянської політики нинішньої влади в плані енергетиці. За 2 роки ця влада здала національні інтереси України, поставили нашу найкращу, сильну країну, поставили на коліна перед Росією. Ми тепер повністю залежні від Росії, від Білорусі в плані енергопостачання, а нас за те, що ми боремося проти цієї капітуляції, по команді Зеленського хочуть посадити в тюрму. Я хочу сказати Володимиру Зеленському, він ніколи в тюрмі не сидів, це в нього ще попереду, я вже сидів. Мене при Кучмі сажали як журналіста. І тому я хочу сказати, що навіть якщо вони посадять нас в тюрму, ми можемо сидіти в тюрмі, але вони не зможуть змусити нас мовчати. Єдине, що може змусити нас мовчати і припинити захищати національні інтереси, це коли вони нас вб'ють. Тому навіть у тюрмі ми будемо гучно боротися проти їхньої політики капітуляції і проти здачі національних інтересів України.